Бродівська районна рада щиро вітає з ювілейним днем народження депутата Бродівської районної ради 4, 5 і 6 скликань Івана Івановича Смаля. Ювіляр належить до когорти людей, які не змарнували життя, а важкою наполегливою працею здобули визнання як на професійній ниві, так і серед громади району. Уже 15 років Іван Іванович очолює поліклінічне відділення Бродівської центральної районної лікарні і за час роботи на цій відповідальній посаді зумів професійно організувати робочий процес, консолідувати колектив і зробити максимум можливого для громади району. Сьогодні Іван Іванович оточений колегами, які його щиро шанують та підтримують, поважають і дослухаються до досвідченої думки ювіляра, керівники району і міста. У цей ювілейний час прийміть, шановний Іване Івановичу, щиру подяку за сумлінну працю, за вашу відповідальність і бажання робити добро для наших краян. Нехай сторицею поверне вам Всевишній за добрі справи, благословить вашу працю і родину, подарує много яліт у міцному здоров'ї, мирі і злагоді. Як сонячна осінь подарує щедрий і добірний урожай любові і достатку. Від Бродівської районної ради для вас ще й додатком – вітання. Хай серце ваше завжди щедрим буде і широко відкритим для людей. Хай чоловіча сила сповнить груди, додасть наснаги і нових ідей. Бажаємо вам, щоб кожне починання було успішно втілене в життя. Нехай людська повага і визнання крокують поруч з вами в майбуття. Любові вам і злагоди в родині, не знати горя, смутку і біди. Хай прибуває щедро вам щоднини, із сонця і вітру, із роси води. Іване Івановичу, до щирих привітань на вашу адресу з нагоди поважного 60-ліття долучається колектив районної комунальної телерадіокомпанії «Броди». У ранковий час він прийде до нас, у серпанку вріз. Квітне